сьогодні у знаку якості? За особливим рецептом. Чи правда, що мисливські ковбаски готують тричі? Спеціальний репортаж із виробництва. Найдовше у світі. Скільки м'яса знадобилося для рекордної сосиски? І хто її виготовив? Знак якості за кадром. Як колектив знаку смажив мисливські ковбаски на пікніку? Для пікніків, походів і полювань. Напевно, жоден із цих заходів не обходиться без смаження сосисок. А які сосиски для цього найкраще підходять? Ну, звичайно ж, мисливські. Саме їх ми сьогодні і перевіримо. Знак якості – це єдиний проєкт на українському телебаченні, який не співпрацює з рекламодавцями, а створений на кошти телеканалу «Інтер» в інтересах споживачів. Рецепт мисливських ковбасок з'явився у 1928 році у Польщі. До Росії мисливські ковбаски потрапили після 1936 року, коли тодішній народний комісар харчової промисловості Анастас Мікоян підписав наказ про виробництво нового м'ясного продукту – ковбаси. Мисливські ковбаски – це переважно напівкопчені ковбаси вищого ґатунку. Сьогодні перевіряємо мисливські ковбаски таких торгових марок – Алан, Наталі, Скворцово, Тульчин, Ятрань. Попереду народна дегустація. Мисливські ковбаски спробують відвідувачі супермаркету, такі ж споживачі, як і ви. Кожен народний експерт може віддати свій голос лише за один зразок. Якщо жоден не припаде до смаку, дегустатор має право не голосувати. Ковбаска під номером 4, непоганий має смак, дуже приємна, дуже така апетитна. Я проголосую за 4 номер. Лише номер 2 можу обрати за присмаком, інше взагалі не подобається, не схожі на мисливські. Смотрите, слово охотничі ковбаски, слово охота. От мені охота скушати от цих під номером 5. Це найкращі настоящі ковбаски, які ми ще в дитинстві кушали. Я проголосував за ковбаски під номером 4. Ну, у них так умеренный вкус, есть, слышно, вкус копчености, не слишком сильный. Ну, и еще понравился второй. Тоже пахнет хорошо копченым, такой яркий запах. Понравились номер 5. Вкусные, аппетитные и красивые на внешне. Голоси народних дегустаторів ми розподілили за 5-бальною шкалою. Мисливські ковбаски Тульчин отримують 5 балів. 3 у Ятрані, по 2 у Наталі та Скворцово. І 1 бал у торгової марки «Алан». Сосиски, якими ми звикли бачити їх сьогодні, вперше з'явилися на початку 19 століття. І автором цих виробів став баварський м'ясник Йоган Ланер. Мисливські ковбаски продаються у вакуумних упаковках або на вагу. Як же обрати найкращий варіант? Наша перша порада – віддавайте перевагу запакованому продукту. Герметичне пакування подовжує життя мисливських ковбасок і має необхідну інформацію про товар. До речі, якщо є вибір між технічними умовами та ДСТУ, наша порада – обирайте держстандарт. Зовнішній вигляд. Дуже часто у магазинах ми бачимо мисливські ковбаски, що ніби зморщилися. Це може свідчити про те, що їх сушили за надто високої температури. Далі. Мисливські ковбаски виготовляються в натуральній оболонці. Отже, не можуть бути ідеально рівними. Зазвичай вони трохи зігнуті. Бачите? Напівдуга така. На це також звертайте увагу. Неприродний темний колір ковбасок означає, що їх коптили занадто швидко. Найдовша сосиска в світі завдовжки близько 2 кілометрів була зроблена в Сербії в 2004 році. На її виготовлення пішло м'ясо 20 свиней, 50 кілограмів солі, 40 кілограмів паприки, 2 кілограми чорного перцю і 5 кілограмів чеснику. Склад мисливських ковбасок був прописаний ще у радянському ГОСТі. Цікаво, а за якими ж стандартами виготовляють цей продукт нині? Їдемо на виробництво.
Цих свинок полювали не українські мисливці, а українські м'ясники. Їх забили на м'ясокомбінаті. Подивіться, які вони чисті. Вони готові для подальшого виробництва. Для виготовлення мисливських ковбасок використовують м'ясо свиней, свинину і яловичину. І ще додають трішечки дичини. Для початку яловичину і свинину звільняють від кісток, хрящів і сухожиль. Тобто жилують. Потім м'ясо нарізають на дрібні шматочки і засолюють. Після витримки протягом 2-3 діб яловичину і свинину подрібнюють. Боковий шпик засолюють теж щонайменше на 3 доби. Підморожують і кришать на шматочки. Саме підморожують, адже в просто охолодженому вигляді шпик неможливо нарізати рівно, а значить отримати правильний малюнок ковбаси на розріз. Після подрібнення все це змішується з цукром, спеціями, нітритом натрію. Це дозволена харчова домішка, яка надає мисливським ковбаскам характерного кольору. У нас змінчений говядина вищого сорта, полужирна свинина, куріне м'ясо і шпіг. В першу чергу ми будемо загружати говядину, проработаємо, потім додаємо свинину з куріним м'ясом і додаємо потім шпіг. В кінці ми додаємо спеції. До фаршу для мисливських не додають воду, що є особливістю напівкопчених ковбас. Після вимішування напівфабрикат перевозять до шприц-машини. І далі фарш набивають в оболонки, які відкручуються на ковбаски. В цьому відділенні шприцуються мисливські ковбаски, охотничі ковбаски, варено-копчені. От фішка і в тому, що от ця оболочка – з'їдобний колаген. Тобто оболочку можна не знімати, можна в такому виді їх вже употребляти. Мисливські ковбаски від інших відрізняються характерною довжиною. Виробники пояснюють, так захотіли споживачі. По просьбі покупателів, тому що ми працюємо для покупателя, це зрозуміло. Значить, ці ковбаски длиннее остальних ковбасок 17 см. У нас полукопчені ковбаски, і варені копчені. От це єдиний розмір на мисливських ковбасках. Після набивки ковбаски мають постояти у спокої кілька годин. Технологи цей процес називають осадкою. Така витримка необхідна для ущільнення фаршу. Потім настає черга теплової обробки, яка починається з обсмажування. Ковбаски отримують яскраве забарвлення, висихає оболонка. Наступний етап – копчення та варіння парою. Варимо до готовності до 72 градусів внутрі батона. Виганяємо в камеру інтенсивного охолодження. Після охолодження – сушка протягом доби. За якістю виробництва невпинно стежать у заводській лабораторії. Після варки, копчення та сушки мисливські ковбаски потрапляють до упаковочної машини. Дівчата складають їх у ванночки, потім все це накривається поліетиленовою плівкою, наклеюється наліпка, далі товар стікерується і до споживачів. На цьому підприємстві нам показали новітній логістичний центр, обладнання якого допомагає чітко, швидко і без втрат якості відправляти продукцію замовникам. Вся вона попадає на ленту, де сканірується роботникам, присваюється, показує сканер на комп'ютері, на яку вулицю йому яку продукцію поставити. І кожне найменування заповняє свою ячейку. Тут вже з цієї сторони три термінали. Два тут і третій термінал тут. От по інтернету в електронному виді приходять заявки торгуючих організацій. От він підбирає, відкрив і їздить зі своєю кареткою під термінал, ми його так називаємо, і підбирає ковбасу згідно заявок. Готова продукція в картонних коробах вже на палету, формується в палету і готова к отгрузці в торгову сеть. Цей виробник працює креативно. На пасті написано, можна і на полювання не ходити. Ковбаски мисливські. На розрізі мисливської ковбаски ми маємо побачити рівномірно перемішаний фарш без жодних сірих плям. Колір може бути від рожевого до темно-коричневого. Саме такими характеристиками користувався наш професійний дегустатор під час експертної оцінки. Йому слово. Антоніна Самойленко, кандидат технічних наук, професійний дегустатор. Досвід роботи понад 20 років. Доцент кафедри товарознавства та експертизи продуктів Торговельно-економічного університету. Пані Антоніна проведе експертизу 5 зразків напівкопчених мисливських ковбасок за 5 основними показниками. Це загальний зовнішній вигляд та вигляд на зрізі, смак, запах та консистенція. Перший зразок, за словами фахівця, має притаманний продукту запах.
Вигляд на зрізі також у нормі. Чітко видно м'ясну сировину з невеликими вкрапленнями жиру. Консистенція пружна. Щодо смаку, то виробник додав забагато приправ. На жаль, в них дуже гарно відчувається завелика кількість приправ, особливо чорного перцю. Другий зразок. Ці сосиски дещо темнуваті. Також експерт зауважила, що не відповідав стандарту вигляд розрізаного продукту. Не були характерними також запах та смак ковбасок. Запах даних сосисок не характерний. Крім різко вираженого запаху коптіння, відчувається харчосмакові добавки. Смак занадто солоний. Не відповідають стандарту і деякі показники третього зразка мисливських ковбасок. Шкірка цих сосисок жовтувата. Це не властиво даному продукту. На розрізі видно м'ясо рожевого кольору з вкрапленнями жиру і великої кількості сполучної тканини. Не в нормі й інші характеристики. Консистенція даної ковбаси досить пружна і ніжна за рахунок великої кількості жирової тканини. Ще хочеться сказати, що смак непритаманний. Він має нехарактерний солодкуватий присмак. Четвертий зразок. Ці ковбаски найбільші за розміром. Експерт відзначила, що їх запах не відповідає стандарту. Крім того, ковбаски мають кисло-солодкий присмак і присмак жиру. Не відповідає нормативним документам і вигляд на розрізі. На розрізі дана сосиска за своїм рисунком нагадує не мисливські сосиски, а ковбасу сервелат, на жаль. Тобто вже за цим її не можна віднести до класичних мисливських сосисок. Дегустуючи мисливські ковбаски під п'ятим номером, пані Антоніна відзначила, що зовнішній вигляд цього продукту у нормі. А втім, були зауваження до зрізу продукту, оскільки сосиски мають занадто велике вкраплення жиру. А от смак і запах приємні і відповідають стандарту. Консистенція даного зразка досить соковита, пружна. В міру жирна, має приємний смак м'ясної сировини і деякий присмак коптіння. Запах коптіння теж відчувається ненав'язливо, такий ледь-ледь відчутний. Продегустувавши усі 5 зразків мисливських ковбасок, професійний дегустатор Антоніна Самойленко виставляє продуктам такі бали. 5 балів може отримати перший зразок. 5-й зразок отримує 4 бали. Майже однакові, які мають ті чи інші зауваження, зразки 2 і 3. Вони можуть отримати 3 бали. І 4-й зразок у нас отримує 2 бали. Підсумки другого етапу перевірки. Мисливські ковбаски торгової марки «Алан» отримують 5 балів. У «Ятрані» – 4. По 3 у продукту «Наталі» та «Скворцово». Та 2 бали у сосисок «Тульчин». У Болгарії традиційною м'ясною стравою вважається ковбаса луканка, яка за смаком нагадує мисливські ковбаски. Подають її гарячою з гострим соусом. Зелень і овочі – традиційне доповнення до м'ясних виробів. Мисливські ковбаски – не виняток. Урізноманітнити класику пропонує наша рубрика «Смачна порада». Сейчас я буду готовить немецкое блюдо с охотничьих колбасок. Блюдо будет называться «Колбаски в тесте жареных пончиков». Для этого мне понадобится сначала замесить тесто. Для теста необходимо растопить 10 граммов вершкового масла, додать до него 250 граммов молока, а також цукор и соль за смаком. И далее запариваем дрожжи. Это дрожжевое тесто, обычно оно делается для пирожков, для пончиков. Может, вы помните, когда-то в детстве кушали пончики, жареные на растительном масле? Беремо 2 чайні ложки сухих дрожжів, додаємо до них 1 яйце і ретельно перемішуємо віншиком. Туди ж потроху вводимо тепле молоко з маслом, не припиняючи перемішувати. Дрожжі повинні розтворитися з сахаром і солью, стати однородною масою, а потім вже постепенно ми будемо додавати муку. Спочатку додаємо 2 ложки борошна і перемішуємо віншиком. Загалом борошна знадобиться близько 300 грамів. Додали ми муку, чувствується вже тесто, становиться немножко потуже. Вбираємо вінчик і починаємо вже подмешивать руками. Ретельно вимішуємо тісто і залишаємо його в теплі на 40 хвилин. Поки тісто настоюється, ми ставимо розігрівати растительне масло. Достатньо для цього около літра масла. Тобто це виходить полсотійничка.
Тим часом підготуємо мисливські ковбаски. Їх треба розрізати навпіл. Також, поки гріється соняшникова олія, можна підготувати гарнір до нашої страви. Для нього знадобиться попередньо запечений перець. Смазується рослинним маслом перець, немножко слегка присалюється і при 180 градусах запікається в духовці. Перець подрібнюємо соломкою, поєднуємо з листям салату та трохи підсолюємо. А тим часом тісто вже підійшло. Макаємо руки в маслице, предварительно, щоб було удобно формувати шарики. З тіста робимо стільки кульок, скільки ви хочете отримати пончиків. Для однієї порції достатньо трьох. Німецькі ковбаски в тісті дуже сочетаються добре з півом. І тісто додають за того, що можна плотно покушати. Тож тепер кожен шматочок мисливських ковбасок ніби замотуємо в тісто. Робіть як кухар, добре скріплюючи кінчики тіста, аби воно не відійшло від ковбаски. Проверяємо масло, нагрілося воно чи ні. Тобто достатньо зробити небольшой шарик і впустити його внутрі. Таким способом ми бачимо, що масло вже нагрілося, і ми можемо бросати охотничі ковбаски. Такий спосіб приготування нагадує страви, які смажать у фритюрі. Ковбаски повинні жаритися при температурі 170 градусів приблизно 15 хвилин. Ну, краще дивитися по цвіту. Коли вже золотисті, то вони вже готові. Готові ковбаски викладаємо на тарілку. Але до них ще треба приготувати гарнір. По німецьким традиціям завжди німці додають під гарніровку квашену капусту. Вони люблять квашену капусту з беконом і предварительно обжареним тміном. Капусту трохи підсмажуємо і викладаємо на середину тарілки. До попереднього підготовленого перцю додаємо теж німецький гарнір – картопляний пиріг. Картофельний пай – це картошка, яка нарізана мелко, соломка і обжарена в фритюрі. Ретельно все перемішуємо і викладаємо поряд з капустою. З охотничими ковбасками я додаю соус-гриль, який состоїть на основі меду, кетчупа і екстракт древесного димка. Екстракт димка дає древесний запах, його можна приобрести в будь-якому магазині зараз. Оригінальне блюдо охотничих ковбасок по німецьким традиціям готове. Приємного вам апетиту! Для приготування мисливських ковбасок в тісті вам знадобиться мисливські ковбаски, дріжджі, вершкове масло, молоко, борошно, сіль, цукор, соняшникова олія, квашена капуста, картопля, солодкий перець, листя салату. Для того, аби зробити тісто, розтопіть вершкове масло з молоком, сіллю та цукром. Додайте цю суміш у дріжджі разом із яйцем. Далі поступово додавайте борошно і вимішуйте тісто. Воно має підходити 40 хвилин. З тіста зробіть невеликі кулі і загорніть у них мисливські ковбаски, розрізані навпіл. Смажте їх повністю, зануривши у розжарену соняшникову олію. Коли тісто набуде золотавого кольору, ковбаски готові. У якості гарніру використовуйте тушковану квашену капусту, смажену картоплю і запечений перець з листям салату. Навіть якщо у вас немає часу на приготування такої страви, яку продемонстрували наші кухарі, не засмучуйтеся, вихід є. Можна просто купити сосиски і посмажити їх на відкритому вогнищі, так як це зробила програма «Знак якості». Дивимося. Що може бути краще за теплий вітерець, ласкаве сонечко, запах зеленої свіжої трави та весняні пейзажі? Внимание, всі готові? Пішемо! У розпал травневих пікніків «Знак якості» працює. Замість мангалу, камери, вогню, телевізійне світло, серветок на столі – сценарії. Не засмучуйтеся. Можна просто купити сосисок і посмажити їх на вогнищі. Можливо, потайки наш незмінний ведучий бажає, аби ці рядки були не лише текстом у сценарії. Це чудове місце сьогодні для нас стало лише знімальним майданчиком. Втім, усе ще можна виправити. Я вирішила порадувати своїх колег і організувати пікнік. Якщо вам зненацька, так як і мені, спало на думку влаштувати весняні посиденьки, мисливські ковбаски – те, що треба. Їх підкопчений смак разом з легким димком багаття поєднаються ідеально. Отже, згадуємо настанови нашого ведучого. Мисливські ковбаски не мають бути зморщеними та ідеально рівними. Шукайте трохи зігнуті ковбаски, не надто темного кольору. Добрі у вас мисливські ковбаски? Добрі, дуже добрі. Я даю пробувати. Ковбаски дуже смачні, я думаю, вам сподобається.
Тож наших головних героїв не тільки програми, а й пікніку ми обрали. Втім, хочеться чогось свіженького, скажімо, овочів. Оберіть нам, будь ласка, редисочку для Кості Грубича, ведучого нашого найкращої. За це беріть оцю мисочку, для вашого Кості буде чудово. Давай. Для всієї вашої компанії, чесної. І на сам кінець весняна композиція з цибульки та зелені. Ось такий вам букетик, будь ласка. Дякую. Приходьте ще. Ковбаска, редиска, цибулька та зелень. Цього вистачить, аби ваш пікнік вдався. Поїхали. Ось ми і на місці. Вирушаємо на пікнік. Мої колеги зраділи не одразу, адже прийняли цю смакоту за черговий реквізит. І не дарма, адже ми знімаємо сюжет про пікнік, от тільки його героєм цього разу стане наша редакція. За сценарієм усе як завжди. Прекрасна половина нашої команди нарізає овочі та зелень, а от чоловіки режисують біля мангалу. Мисливські ковбаски підсмажуються надзвичайно швидко, тож аби організувати такий пікнічок, нам знадобилося лише 20 хвилин. А от наступні кілька годин – смачна страва з димком, відпочинок на природі та задушевні бесіди. Альтернатива шашлику. З такою редакцією, як у нас, можна хоч на війну, хоч на пікнік, хоч з мисливськими ковбасками, куди завгодно. Ну, я взагалі люблю таку ковбасу. От, а на природі і в такій прекрасній компанії, вона просто замечательна. Я, наверное, самую длинную взяв. Дуже вкусно. Не обійтися і без колективних забав. От тільки у нас вони суто професійні. Я думаю, що в мене московська, оскільки там дуже така характерна консистенція московської і такі величенькі шматочки сала і пахне характерним копченням московської ковбаси. Я переконую, що це сервелат. Навіть здогадуюсь, хто його виготовив. Однак пальму першості органолептичні рецептори нашої знімальної групи віддали саме мисливським ковбаскам. А нам час повертатися до роботи. Усе хороше дуже швидко закінчується. От тільки цей вислів не про нас, адже ми обожнюємо свою роботу, яка приносить шалене задоволення. У Німеччині, що славиться любов'ю до сосисок, їх налічується близько 1000 сортів. Найпопулярніші – франкфуртські сосиски. Це вже зварений напівфабрикат, який необхідно лише підігріти. Практично усі сосиски і мисливські ковбаски також – це готовий до вживання продукт. Тому дуже важливо, щоб вони не містили жодних шкідливих бактерій та мікроорганізмів. І саме за цими показниками перевіряли наші зразки хіміки. Результати хімічного аналізу дивіться просто зараз. У лабораторії «Укрметертестандарт» фахівці перевірили 5 зразків ковбасок мисливських за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками. Зокрема, фахівці з'ясовували, чи відповідає продукція стандарту за вологістю, вмістом білка, жиру, а також, чи не містяться у сосисках шкідливі кишкова паличка та стафілокок. Аби виявити небажані бактерії, потрібні ковбаски вміщують у стерильний фізрозчин. Далі до кожної пробірки сумішу додають інші розчини. Один з них прискорює ріст стафілокока, інший – кишкової палички. Ставимо обидві пробірки в термостат при температурі 37 градусів на 24 години. Після 24 годин пересіваємо на інші поживні середовища, щоб спостерігати ріст колоній. Якщо є бактерії кишкових паличок, вони виділять газ і спричинять помутніння у пробірці. Ту ж саму реакцію дасть і бульйон, на якому вирощують стафілокок. Отримані з бульйону речовини пересіваємо ще раз і ставимо в теплову шафу за тих самих часових і температурних умов. Через 24 години, якщо присутні бактерії стафілокока ауреус або бактерії групи кишкових паличок, ми можемо спостерігати ріст. Стафілокока ауреус виглядають колонії маслянистого кольору, світлого маслянистого кольору. Наявність бактерій групи кишкових паличок дають рожевий колір. В результаті наших досліджень відхилень не виявлено. Що ж до інших показників, то в усіх зразках, окрім ковбасок торгової марки «Тульчин», фахівці виявили перевищення масової частки вологи. Але у сосисок цього виробника жиру було більше, ніж вимагає стандарт. Крім того, у продуктах від «Тульчина», «Скворцова» та «Ятрані» виявилося замало білка. По результатам тестування, перший і другий образець колбасок охотничих отримують 4 бали, третій, четвертий і п'ятий образець отримують 3 бали. Тож після хімічного аналізу мисливські ковбаски «Алан» та «Наталі» отримують по 4 бали, а у «Скворцово», «Тульчине» та «Ятрані» – по 3 бали.
Нагадаємо результати попередніх випробувань. Народна дегустація. Експертна оцінка. Хімічний аналіз. Бали, одержані під час кожного з випробувань, ми додаємо. За умовами нашої програми, для того, щоб здобути значок «Знак якості», необхідно набрати не менше 12 балів, чого не зміг зробити жоден виробник. Тож, значок «Знак якості» не одержує ніхто. В Україні розпочався сезон пікніків, і попит на мисливські ковбаски значно зріс. Як їх обирати і що з них можна приготувати, ми вам сьогодні спробували підказати. З вами була програма «Знак якості», яка не співпрацює з рекламодавцями, а створена на кошти телеканалу «Інтер» в інтересах споживачів. До побачення! Що варто знати про мисливські ковбаски? Мисливські ковбаски – це переважно напівкопчені ковбаси вищого гатунку. Цей продукт виготовляють у натуральній оболонці, тому ковбаски не можуть бути ідеально рівними. Неприродний темний колір може свідчити про те, що їх ретельно коптили.